Рівно за місяць у День української писемності та мови усі охочі традиційно писатимуть радіодиктант Національної єдності. Цьогорічною інновацією стане можливість перевірити свою роботу буквально за 3-4 хвилини після написання. Автор диктанту та шкільних підручників з української мови і літератури Олександр Абраменко після того, як текст вивісять на сайт, усе прокоментує, озвучить орфограми та пунктограми, аби 19-та загальнонаціональна акція завершилася того ж дня. Торік радіодиктант Національної єдності писали майже 33 тисячі людей. Жодної помилки не припустилися 313.